До загострення на фронті готуються і в Службі безпеки. Там мають оперативні дані, що ворожі сили планують активні дії. Все слухала Олена Лунькова. Вона з нами наживо. Олена, тобі слово. Добрий вечір, Віто. Нині СБУ звітувала щодо своєї діяльності у зоні АТО. І найтривожнішу інформацію називають новий наказ Захарченка. Через нього передбачають нове загострення конфлікту на лінії фронту. Захарченко фактично був відданий наказ про переміщення лікарів з медичних закладів міста Донецьк до Горлівки та Єнакієва. А у медичних закладах Горлівки та Єнакієва виданий наказ звільнити усі ліжко-місця для того, щоб ці медичні заклади могли у разі необхідності приймати поранених. Звичайно, у зв'язку з тим, що на лінії зіткнення саме у цьому регіоні відбувається найбільше обстрілів і провокацій з боку терористів, то ми дуже серйозно відносимося до такої інформації. Також в СБУ мають дані, що в керівництві самопроголошених республік почались перестановки. Пояснюють їх приїздом до Донецька Суркова. Мовляв, його там бачили, після того звільнили тамтешнього так званого міністра закордонних справ. А уповноважених з обміну полонених так званої ЛНР звинуватили у державній зраді. Крім того, мовляв, спецслужби мають наміри прибрати колишнього ватажка бойовиків, екс-командира батальйону «Восток» Ходаковського. У нас є певна інформація, яка підтверджує те, що дійсно під ним дуже захиталося крісло, скажімо так, і можливі дуже радикальні дії з боку з російських спецслужб саме у відношенні цієї особи. Крім того, зараз фактично під загрозою ліквідації перебуває Безлер. Наразі Безлер перебуває на території тимчасово окупованої Автономної Республіки Крим. Невдоволені керівництвом самопроголошених республік, за даними СБУ і прості мешканці, не можуть домовитись з управлінцями, мовляв, і підприємці. Прийшли стихійні мітинги, за нашою інформацією, у містах Свердловську, Зоринську та Ровеньках. У зв'язку з тим, що криміногенна ситуація у цих містах значно погіршилася останнім часом. Крім того, з підприємців міста Докучаєвськ влада окупованих територій вимагає, збирає певні кошти. Такий план встановлений по збору у 300 тисяч рублів. Також бізнесмени Ландик, Запруцький, Буйницька, 3Геба звинувачуються лідерами окупованих територій у тому, що вони організовують мітинги, протести проти влади, яка наразі існує на цих територіях. І за вказівкою Плотницького правоохоронні структури ЛНР об'явили їх у розшук. На цьому в мене всі новини. Віто. Дякую, це була Олена Лунькова і дані Служби безпеки.